93 номер Віталій Тимофєєв.
головний тренер команди Ігор Жарченко. До вашої уваги склад команди Нива Тернопіль. 30-й номер Єгор Попович. 27-й номер Роман Бочкур. 44-й Іван Мучаш. 22-й Роман Гуда. 3-й номер Тарас Петрівський. 9-й номер Олег Керчук. 10-й Ярослав Захаревич. 15-й номер Андрій Кукарук. 43-й номер Ігор Озахів. 8-й номер Ростислав Волошинович. 11-й номер Андрій Фаюк. Головний тренер команди Нива Тернопіль Роман Толочко. Сьогоднішній поєдинок обслуговує бригада арбітрів у такому складі. Головний суддя Дмитро Бондаренко, Одеса. Йому
считаю,